П'ятеро травмованих та один загиблий. Цими днями на Прикарпатті трапилось одразу кілька автопригод, у яких постраждали люди. Ввечері 26 квітня неподалік Калуша зіткнулись легковик та карета швидкої медичної допомоги. Водій карети швидкої медичної допомоги 1956 року народження, мешканець Новицької територіальної громади, рухався в напрямку Івано-Франківська та здійснював маневр повороту на місцеву АЗС. Керманич не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із автомобілем марки «Шкода Суперба», яким керував мешканець Калуша. Наслідок автопригоди отримали травми та госпіталізовані до лікарні керманич автомобіля «Шкода», лікар та фельдшер швидкої медичної допомоги 1958 та 2004 років народження. Водіїв автомобілів перевірили на стан сп'яніння. Вони були тверезі. Наступна аварія трапилась 27 квітня поблизу населеного пункту Глибівка, що у Богородчанській громаді. 73-річний водій автомобіля марки ВАЗ, мешканець Івано-Франківська, не впорався з керуванням та допустив з'їзд у кювет. Як результат, травми отримав пасажир легковика. Він мешканець обласного центру, його госпіталізовано до лікарні. За обома фактами ДТП слідчі територіальних підрозділів поліції відкрили кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Ще одна аварія з потерпілими трапилась 28 квітня у селі Вовчинець, що в Івано-Франківській громаді. Керманич автомобіля марки Volkswagen Polo 2005 року народження, місцевий мешканець не обрав безпечної швидкості руху та на заокругленій ділянці дороги виїхав на бордюр. Опісля здійснив наїзд на чоловіка. Травмованого потерпілого мешканця Івано-Франківська 2004 року народження доставлено до лікарні. Смертельна автопригода сталася у Досвіта 29 квітня між населеними пунктами Бурштин та Насташине. У результаті зіткнення двох транспортних засобів, а саме вантажного автомобіля марки МАН та автомобіля Чері, водія легковика було доставлено до лікарні. Однак потерпілий 1982 року народження мешканець Івано-Франківська від отриманих травм помер у медичному закладі. Вантажівкою керував мешканець Чернівецької області 1992 року народження. Усіх водіїв перевірено на стан сп'яніння, за кермом вони були тверезі. За двома останніми фактами слідчі розпочали розслідування. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».